дуже великий безлад всередині. Влада насправді не є однорідною і тому... Не є системною. Ну, вона, так, вона все, ну як системна? Вона системна, в принципі, діє, вона не однорідна і тому дійсно хитається. Ні, вона дуже не системна. Ну, звичайно. Вона, по суті, єдине системне – це забрати гроші. Все решта, абсолютно, ну, тобто... Я зрозуміла, так. Нема системи, ну, пріоритетів соціальних. Якщо у Путіна є чіткі, зрозумілі меседжі, системи і так далі, тут немає. Що у нас пріоритетно? Онкохворі, гепатит? Нічого. У нас пріоритетний один хапок. Да. Хапнув? Да, і щасливий. Тобто, а це не система, це просто хапок. Хапок, я ж кажу. А система, вона абсолютно, тобто, будь-яка система, фашистська система, це система, але вона зрозуміла. Ну, ти розумієш, що від цього чекати. Що позитивно? Тобто, є чіткі норми, це добре, це погано, ці люди роблять те-то і те-то. Пріоритети такі-то і такі-то, пристосовуватись треба так і так. Так, погоджуюсь. Що у нас з ефіром, Толік? Справа в тому, що проблеми з ефіром, я зараз вас слухаю через слово, тому що нас так просто не працює. Давай з телефоном потім, давай ефір. З Анту телефонувати? Слава, слава, героїв. Чого ж ти мовчиш? Життям своїм недорогим. У нас там стільки тисяч людей, зараз ми їх всіх втратимо. Скажи мікрофон, що ми зараз вийдемо. В кровавім океані віляли крові і свою краплину, і були ті, А який з мікрофонів працює? Куди він скаже? Чи в центральному? Тут відчування і погрози, і тяму гуплеси, і катувань, і січі, і пощади не посили. Мені в ефірі чого немає. Я чую, що не скорене від Бога.